Вітаємо, ви дивитеся ранкове шоу «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Не знаю, як у наших телеглядачів, але ось у мене є така проблемка. Йду до магазину, закохуюся в якусь річ, а потім, як приходжу додому, розумію, що вже вона треба мені повертати. Так, втрачаю попередні почуття. Можливо, річ також виявляється неякісною. Тож, якщо ви також зіштовхувалися з подібними проблемами, то відповіді на всі запитання, які у вас є, дасть адвокатеса Ольга Боднар. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Знаєте, таке цікаве питаннячко перше буде. А з яких умов взагалі можна повернути товар належної якості у магазин? Товар належної якості в магазин можна повернути за наявності декілька умов. Перше, це товар вам не підійшов після придбання за кольором, фасоном, габаритами чи ще з інших причин. Ви, як ви пояснили, приносите додому, розумієте, так, що він вам не підходить, ви не можете його використовувати. За умови, що ви ним не користувалися, на ньому немає слідів користування, ви можете його повернути назад в магазин протягом 14 днів з моменту придбання. Загалом це можуть бути будь-які товари, я так розумію. Не будь-які товари, є винятки. Так, є постанова Кабінету міністрів, які встановлює винятки, які не можуть повертатися. Зокрема, це панчішно-шкіряні вироби, товари для немовлят, друковані, їжа, продукти, алкоголь, і деякі інші. Стосовно техніки? Техніка можна повернути. Техніку в цьому переліку немає. Це ти для себе, напевно, з'ясував. Які труднощі все-таки можуть, з якими труднощами зіштовхуватися покупці, які прийшли повернути товар, а ось продавці якимось чином там заперечують або ще? На сьогоднішній день вже, як правило, в нас трошки зростає правова культура в суспільстві. Продавці більш, не охочіше, але все ж таки більше дотримуються вимог законодавства. У кожному магазині є куток споживача, де має розміщуватися текст закону про захист прав споживачів. Труднощі можуть бути єдині. Це продавець може просто відмовлятися. В такому випадку, що б я порадила? Зберігати спокій, не дати верх емоціям взяти в даній ситуації і все ж таки налагоджувати комунікацію з продавцем. Можна попросити його навіть витягнути закон про захист прав споживача, знайти відповідну статтю і почитати разом закон. Чи є підстави, чи немає? Такого, так? Так, без агресивного. Тому що коли ви починаєте так переходити на особистість, з'являються негативні емоції з вашої сторони, зі сторони продавця, це може тільки усугубити ситуацію. Все ж таки попередити, знову ж таки, продавця про те, що ви маєте твердий намір захищати свої інтереси. Якщо він не задовольнить ваші вимоги, ви можете звернутися до Держспоживслужби або в суд за захистом своїх інтересів. От взяв додому я товар, так, от хочу його повернути, але чек не зберігся. Що робити в цьому випадку? Дуже часто так буває. Крім чеку, може замінити його інший документ. Може, наприклад, навіть якщо у вас є гарантія чи інший будь-який письмовий документ, де є зазначена дата придбання товару і продавець, який вам придбав. Якщо це була придбана покупка в невеличкому магазині, як правило, продавці, скажімо так, десь пам'ятають, що продали, кому продали. Якщо продавець займе позицію, що ні, я не буду задовільняти ваші вимоги, тоді суд звертайтеся за захист. Захищайте свої інтереси. Немає ніяких, тобто підтвердження, що ти купив, немає чеку, немає інших там документів, тобто ти не можеш вже тоді повернути, так? Але от, до прикладу, якщо ти взяв, замовив, наприклад, техніку в інтернеті, і ти оплачував її з допомогою там карткових рахунок вже онлайн, чи може бути це якимось доказом? Так, це ж теж доказ, письмовий доказ про оплату товару. І накладна, коли ви будете з почти отримувати його, будете розписуватися за товар. Теж у вас є доказ письмовий, так, що ви його отримували. І побутова техніка, як правило, продавці все ж таки заповнюються гарантійні талони. Особисто я скільки раз придбавала товар, приходить вже з заповненим гарантійним талоном і з товарним чеком. Ага. Ще таке хочу запитати. От чек загубив, але сфотографував.
Дивіться, справа в тому, що якщо ви налагодите вмілу комунікацію з продавцем, їх же ж не зобов'язує закон. Закон же ж так не каже, що якщо немає того товару чи іншого, того чи іншого документу, що продавець не може цього робити. Ми вже з вами говоримо лише про такі випадки, де продавець відмовляється, де продавець починає зловживати своїми правами. В такому випадку вам доведеться доводити свою правоту через суд. Суді ви можете доказувати і, як ви кажете, сфотографованим документом, і показами, свідками. І можна витребувати в магазинах дуже часто ведуться відеоспостереження, дані з цих камер відеоспостережень. Можливо, хтось з друзів з вами був в цей час, момент свідок придбання так того чи іншого товару. Але все ж таки краще домовлятися одразу на місці. Пані Ольго, ось я неодноразово бачила магазини, на вітринах яких є така вивіска поверненню і, ну, товар поверненню не підлягає, так, або обміну, незважаючи на те, що це ті речі, які не входять в перелік тих. Це зловживання, чисті зловживання магазином, і тому вони не мають жодної юридичної сили і не мають ніяких обмежень. Ви сміливо можете захищати і користуватися далі своїми правами споживача. А тепер хочеться поговорити про неякісний товар. От купила, от справді він бракований. Як в такому випадку повертати його назад у магазин? Якщо ви придбали і товар виявився неякісним, ну, є два види недоліків. Є недоліки, які можна усунути, це вони вимагають, скажімо так, незначного часу і незначних затрат, і після цього можна використовувати товар за цільовим призначенням. В такому випадку магазин зобов'язаний вам усунути ці недоліки або відшкодувати вам витрати, які ви понесли з усуненням даних недоліків. Якщо недоліки являються істотними, тобто не можна використовувати придбаний товар за цільовим призначенням, або, наприклад, усунення цих недоліків вимагає значного часу, більше ніж 14 днів. В такому випадку ви маєте право ставити питання про заміну товару на аналогічний товар, на повернення вам коштів. Якщо ви все ж таки погоджуєтеся на проведення гарантійного ремонту, вам зобов'язаний продавець надати аналогічний товар з обмінного фонду. Я вже, до речі, чую випадки от від знайомих, від клієнтів, неодноразово, що магазини це теж роблять, тому що колись, років 8-10 назад, продавці про таке навіть говорити не хотіли. Тобто обміняти неякісний товар на якісний, або ж повернути свої гроші, це вже вирішує сам покупець. Так, сам покупець вирішує. Причому, якщо покупець приймає рішення про розірвання договору купівлі-продажу і ставить питання про повернення коштів, кошти мають бути повернені в цей же день. Якщо з тих чи інших причини продавця немає наявної суми, немає можливості повернути кошти, бо, наприклад, це були безготівкові розрахунки, то цей термін не має перевищувати 7 днів. А як все-таки доказати, що товар був зіпсований не з вини покупця, тому що такі можуть також висуватися претензії? Так, тут теж вони зловживають в цьому випадку. В такому випадку чи є якісь експертизи, можливо? Так, є спеціальні відповідні експертизи, які встановлюють все ж таки, який це недолік і з чиєї вини він виник, і в такому випадку експертиза проводиться за рахунок продавця. Що тоді все-таки означає гарантійний термін? Що це таке гарантія? Тобто гарантійний термін – це термін, протягом якого виробник і продавець гарантують, що товар буде працювати в належному стані, буде використовуватися за цільовим призначенням. Це період, протягом якого в випадку виникнення якихось недоліків товару у покупця є певні гарантії, зокрема вимагання усунення недоліків, з проведення ремонту за рахунок продавця або розірвання договору купівлі-продажу і повернення коштів. Просто якщо говорити про те, наприклад, я придбала мобільний телефон, так, дається гарантія, допустимо, на 3 роки, так, але я його опустила, він впав, розбився. Це все-таки з моєї вини трапилося, чи як це розцінюється? Тут потрібно уважно читати гарантійні умови, коли будете придбавати товар, тому що виробники можуть давати один гарантійний термін на увесь виріб, інший гарантійний термін на якісь його складові
складові частини, а є деталі, наприклад, там фурнітура чи різні додаткові елементи, на які гарантія взагалі може не поширюватися. І от в такому випадку в телефоні вони, як правило, дають на процесори одну гарантію, а захисне шкло, екран рахується вже йде як аксесуар. Тут може бути наступне. От якщо ти придбала телефон, і в тебе телефон має захист IP68, він не проти води, так? Тобто ти можеш з ним плавати. І так. Ти з ним поплавала, і він тебе не вмикається. І в тому випадку якщо ти можеш. Але якщо він тобі впав, то це не їхня вона. Ти його просто розбила. Тому що впав – це є правило експлуатації, використання, це ваша вина. Через то на такі деталі додаткові не дають, і гарантія не поширюється. Хоча різні виробники, враховуючи теперішні вимоги реалії, конкуренцію, здорову конкуренцію, так, яка спонукають з маркетинговими цілями пропонувати якісь інші умови. Наприклад, я вже тепер бачу, зустрічаю, що я там, наприклад, виробник може або продавець сам збільшувати оці мінімальні гарантії. Наприклад, що гарантія протягом там 3 роки, після того 2 роки гарантійного ремонту у вас є сервісу. Тобто вже протягом цих наступних 2 років ви не зможете товар поміняти, але виробник вам безкоштовно його буде ремонтувати. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Отож, якщо у вас виникатимуть якісь запитання, телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу наших ваших телеекранів. Я ще хотіла запитатись, ви трішки згадали вже про своїх клієнтів, чи часто люди звертаються з якимись такими питаннями уже до суду? Ну, як вам сказати, на жаль, не дуже часто, тому що якщо вартість покупки незначна, люди не хочуть витрачати свій час, або все ж таки домовляються з продавцями. Як я вже пояснила, на сьогоднішній день все ж таки зростає правова культура, продавці більше задовільняють вимоги покупців. Знову ж таки, з розвитком оцих наших соціальних мереж, інтернету, навіть якщо покупець може не зовсім правий, а продавець і магазин турбуються про свою репутацію з метою уникнення цих розголосків, негативних відгуків, все ж таки намагаються якісь шукати домовленості і компроміси, щоб задовольнити вимоги сторін. Отож, давайте підсумуємо, що робити з якісним товаром, ось такі якісь коротенькі правила, і що робити з неякісним товаром, якщо ми хочемо повернути. Якщо коротко, то якісний товар можна повернути протягом 14 днів за умови, що він не був у використанні. Взагалі у використанні, щоб не було слідів користування. І, наприклад, якщо це одяг, щоб не було там слідів ремонту, наприклад, підшивали, підгинали, ну, поміряли, склали назад. Взяли сині штани або чорні, віддали сині або зелені. Вже пофарбували. Взуті, наприклад, походили по вулиці і принесли. Чи якісь такі, скажімо так, інші. Ну, зрозуміло, тому що це буде потім купувати інша людина. Так, закон захищає інтереси наступного покупця. В такому випадку 14 днів обов'язково придбаваючи товар, просимо товарний чек, щоб нам видали на нього. Якщо товар не якісний, то ми його можемо поміняти і ставити претензії до продавця протягом гарантійного терміну, який зазначений теж у відповідних документах. Тому споживачі, покупці, будьте пильні і уважні, завжди вимагайте документи на свої покупки. Дякуємо вам за те, що завітали в нас в студію. У нас в гостях зараз Ольга Боднара, адвоката. Бажаємо вам хорошого вдалого дня. Ну і, звісно, вдячних вам клієнтів, і хай буде добре. Бажаю глядачам наших вдалих покупок. Дякуємо.